Наразі робота усіх комунальних підприємств Покровська направлена на якісну підготовку до майбутнього опалювального сезону. Найбільший об'єм, звичайно ж, у Покровськ тепломережі, адже саме від цього підприємства залежить, чи буде тепло у наших домівках. Ведуться заміни водів по котельним, також йдеться опресовка, промивка домів, щоб підготувати роботи на котельних, ведуться ремонт запорної арматури, ревізія всього обладнання. Сьогодні в мікрорайоні Шахтарський фахівці Покровської тепломережі приступили до масштабної заміни однієї з основних тепломереж між 13 та 17 будинками. Ця магістраль вже давно завдає клопоту тепловикам, адже прокладена вона була більше 30 років тому і на сьогодні вже давно своє відпрацювала. У той же час саме від цієї магістралі залежить, чи буде тепло взимку у розташованих поруч будинках та об'єктах соціальної сфери. Адже саме по цій мережі з котельні номер 8 подається тепло у 16 багатоповерхівок, а також у дитячий садок «Золотий півник» та в опорну школу. Проводили гідроіспитання, теплотраса не витримала гідроіспитання, і зараз ми будемо міняти 120 метрів, 273 труби. Все, труба вийшла, ізносилась вже, да. Постоянної утечки. Да. Аби тепловики змогли замінити цю аварійну ділянку, міською радою були виділені 200 тисяч гривень на купівлю необхідних матеріалів. Але у той же час на підприємстві розуміють, постійно гроші на вирішення їх проблеми з міської скарбниці виділяти не будуть. Ситуацію з більш якісною та масштабною підготовкою до зими могли б вирішити городяни, розрахувавшись за спожиті послуги. Долги у нас сумасшедшие, порядка 50, около 50 миллионов долг, поэтому, пользуясь возможностью, обращаюсь к жителям нашего города. Пожалуйста, огромная просьба оплатить, кто не оплатил за теплоснабжение, пожалуйста, оплатите, потому что всем нужно тепло, хорошо находиться в теплой квартире зимой. Но для того, чтобы это осуществилось, нам нужны ваши оплаты. Роботи саме на цій ділянці тепловики обіцяють закінчити до кінця поточного тижня. Окрім того, після заміни тепломережі комунальники запевняють, приведуть територію до ладу та обов'язково спланують ґрунт.